Нещодавно в мережі натрапила на фото актора Джареда Лето і його мами Констанс. Тепер зрозуміло, у кого він такий красень вдався. Ти знаєш, Таяно, я тебе зараз дивую ще більше. Тільки-но подивись на це фото. Це актор Джордж Клуні разом зі своєю мамою Красунчики. Ніною. Красунчики. Вона не просто красива жінка, таке враження, що вона його ровесниця. А на цьому фото зі своїм синочком молода мама Регіна Тодоренко. Можливо, коли мине час, вона теж буде пишатися досягненнями своєї дитини. А поки що поговоримо про досягнення Регіни. Про виховання сина, стосунки з чоловіком та кар'єру – Регіна Тодоренко відверто розповіла в ЖВЛ. Вона встигає все та навіть більше. Подорожувати, зніматися в рекламі, бути мамою, дружиною, телеведучою та навіть продюсером власної успішної програми. Знайшла Регіна Тодоренко час і на ЖВЛ. Журналістка Катя Король зустрілася з невгамовною мандрівницею і почула від неї неймовірні зізнання. Вперше зірка розповість, чому мало не скасувала італійське весілля з Владом Топаловим. Це коли у нас вже був син, ми готові були просто розірвати отношення. Та лише нам відкриє давню таємницю, чому посварилася з Наталією Могилевською. Вона зі мною не спілкувалась літ 6. Ви ексклюзивно побачите зустріч двох знаменитостей. Чи змогла продюсерка пробачити своїй колишній підопічній? Вся країна дізналася про одеситку Регіну Тодоренко після того, як вона потрапила на другу фабрику зірок. Та не всі знають, що до цього шоу вона оббила пороги не одного кастингу. Я ходила на кастинг «Танцюють всі». Я ходила на кастинг «Фабрики зірок». Первый. А что тебе сказали на первой фабрике зерок, когда ты пришла? Мне... Что ты не прошла? Сказали, что очень маленькая, но ты неинтересная. Ты слишком хорошая для этого проекта. Наступного року Тодоренко знову пішла на кастинг, де учасників обирала Наталія Могилевська. Уже в рідній Одесі вона показала все, що вміє. Я тебя успела позабыть. Па-та-та, ша, пра-па-та-па, па. Короче, я устроила какой-то цирковой номер. Я смотрела прямо на Наталью Алексеевну, така... Я звезда! Наталія Олексіївна була в захваті від емоційної Регіни. Врешті вона не лише взяла співачку до своєї фабрики зірок, але й після закінчення запропонувала стати однією із солісток її гурту «Ріало». Важко тобі було виживати серед дівчат. Кажуть, що дівчата у таких жіночих гуртах, вони скубуться. Вони скубуться. Це ти маєш рацію. Віті Тарабарову дико не нравилось, що ми всі вчетвером. Вона хотіла сольну кар'єру. І вмісто того, щоб підтягувати нас, вона всячески пыталась показати, ні, я лучше. Да ви мені досталися. Але зато потім вона почала нам допомагати. Вона почала з нами, як педагог, займатися вокалом. З часом дівчата не просто знайшли спільну мову, а стали справжніми подружками. Та минав час, і Регіна розуміла, що в гурті їй стає затісно. Тому за півроку до закінчення контракту вона вирішує піти з Ріал-О. Могилевська, коли це почула, була не в собі від злості. Я думала, що дійде до суду. Ми перестали общатися, і в якийсь момент я просто сказала, що я більше не можу, і по состоянию здоров'я ушла. Я півтора місяця пробула в санаторії. И мне приходилось предоставлять талант-групп справку о том, что вот мои все снимки, вот мое состояние здоровья, вот выписка от врачей. И чтобы они поверили, что это действительно так является. Тодоренко пропрацювала в колективі рівно до 31 грудня 2013-го. Вперше вона зізнається, що після цього жодного разу нормально не спілкувалася з екс-продюсером. Могилевська, ображена до глибини душі, бачити її не хотіла. Вона со мною не общалась літ 6. Я не пыталась. Я даже боялась первое время. Я очень боялась пересекаться на каких-то мероприятиях. Как только я видела, меня прям трясло. Але через 6 років Регіна наважилась подивитися своїй наставниці в очі. Я не представляю себе, что она пережила в тот момент. И мне очень хочется извиниться за такой поступок. Ця зворушлива зустріч сталася на одному з ефірів проекту «Танці з зірками». І лише журналісти ЖВЛ стали її свідками. Переживаю, очень волнуюсь. Лід розтанув. Щойно Могилевська побачила Регіну, не змогла приховати радість на обличчі. Боже, моє сонечко! Я розумію, скільки всього було вложено. Дякую, сонечко. Примирення відбулося.
Для меня это очень важный момент в жизни. Это как для меня, я считаю, что я просто закрыла свой гештальт определенный. Вот эта история, все можно перевернуть страничку смело. Що ж було після Ріало, ми всі добре знаємо. Тодоренко взяли ведучою шоу Орел і Решка, із яким вона об'їздила більше як 100 країн. До того ж, Регіна стала першою жінкою-мандрівницею, яка здійснила безперервну навколосвітню подорож. Вона не була вдома довгих 9 місяців. Загалом знаменитість пропрацювала в Орлі та Ресці 4,5 роки, поки остаточно не усвідомила, що втомилася від життя з монеткою у нетрях та у найдорожчих 5-зіркових готелях. Їй захотілося спокою, а ще нормального особистого життя, яке з такою роботою було просто відсутнє. Нічого нема. Но хоча варіанти були, мені навіть в Італії предлагали вийти заміж. Ти в Італії вийшла заміж потім. Кстати, да! Какое совпадение странное. Видимо, суждено было. Не за одного, так за друга другого. А свою долю Тодоренко випадково зустріла на театральних підмостках. Зірку запросили зіграти в спектаклі «Заклади дружину в ломбард», де за сюжетом вона виходила заміж за Влада Топалова. Щоправда, перше враження про партнера у неї було вкрай негативне. Неприятний, звісно, парень какой-то сидить там себе в углу заносчивый. Понятно, ну, самоуверенный говнюк. І тут він начал мені писати сообщение, а потом присылать песни, а потом и стихи. Ну и понеслось. Несколько месяцев я держалась, но потом все. Он покорил мое сердце, мою душу. Он влюбил меня в себя и вот теперь не отпускает до сих пор. Все у них відбувалося дуже швидко. Вагітність, пропозиція, народження сина і весілля в романтичній Італії. Для Влада це ж було вже друге весілля. Угу. А він тобі не казав, може не будемо влаштовувати це свято? Ні, він не сказав, що у мене жена перший раз виходить заміж, у неї має бути все, як у принцеси. У нас, правда, була дуже така уютна, камерная свадьба. Мы позвали 70 гостей, только самых близких. Это было очень круто. Я сейчас вспоминаю, я говорю, я хочу с тобой развестись, Влад. Я хочу развестись, чтобы еще раз выйти замуж и так отпраздновать. Але вперше Регіна розповідає, що це весілля могло взагалі не відбутися. У вас ще дуже молода родина. Да. Але бували такі критичні моменти напруження? Ну, каждый день. У нас была кульминация неприятная скандала в момент, когда мы планировали свадьбу. Мы разругались в пух и прах. Я сказала, что никакой свадьбы не будет. Он говорит, да мне вообще-то не нужно было, все тебе нужно было. Мы на какое-то время этот процесс приостановили. Я сказала, что я не хочу и не буду больше, раз ты вот так вот. Это когда у нас уже был сын. Мы готовы были просто разорвать отношения. У нас успокоилась все-таки сестра его. Они поговорили с Владом. Влад увидел женскую сторону. Пришел ко мне и сказал, хочешь ты этого? Не хочешь. Свадьба у нас будет. Вони зовсім різні. І їхні стосунки – це щоденна важка кропітка праця, каже Тодоренко. Так само, як і виховання синочка Майкла, який поруч із матусею мало не 24 години на добу. Ну, сина ти і досі не показуєш. Один раз в рекламі він з тобою знявся, і все. Добитчик наш, йому контракт предложили. Тепер, можливо, навіть зможе вчитися в Оксфорді. Самое важное – научить его правильно распоряжаться деньгами. Вот это вот для меня вопрос. Как это сделать, чтобы он знал меру? Я очень надеюсь, что я смогу воспитать достойных детей. И ты потому что хочу не одного. Ага. Хочу много. Але пізніше, мабуть, зараз робота. Нет, мне нравится. Ну, мне не мешает пока что. Угу. Тож, очевидно, новини про другу вагітність Тодоренко не за горами. Бо, як бачимо, якщо ця знаменитість чогось дуже хоче, воно не забариться.